Маяк Азнаурі. Сила лева в тобі. ТСНЄ радий всіх вітати зі Сполучених Штатів Америки. Це день виборів, а значить зовсім скоро ми дізнаємося прізвище наступного 47-го президента Сполучених Штатів. Мене звати Христина Зеленюк, я міжнародний оглядач ТСНЄ. І зараз я знаходжуся у місті Міннеаполіс, це штат Міннесота. Позаду мене ви можете побачити резиденцію Тіма Волса. Це кандидат у віце-президенти Камали Гарріс, власне, від Демократичної партії. Він дуже підтримує Україну, на відміну від кандидата у віце-президенти Дональда Трампа Джея Ді Венса, який навіть одного разу сказав, що йому плювати, виграє Україна чи програє цю війну з Росією. Весь світ, враховуючи Україну, дуже спостерігає за перебігом цієї передвиборчої кампанії, а також очікує результатів цих президентських виборів у Сполучених Штатах, враховуючи особливо Україну. І це не дивно, адже від прізвища наступного американського президента залежить дуже багато. Останні соціологічні опитування доводять, що Дональд Трамп та Камала Гарріс на національному рівні йдуть в нога в ногу. А це значить, що передбачити результат цих президентських виборів майже неможливо, як і сказати, хто точно переможе. Всім прекрасно відомо, що результат цих виборів вирішать 7 ключових американських штатів, що традиційно коливаються. І це не Міннесота, де ми зараз знаходимося, адже цей штат голосує традиційно за демократів. 7 американських штатів, які визначать, хто ж буде наступним 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Це Пенсильванія, Мічиган, Джорджія, Північна Кароліна, Невада, Вісконсін та Аризона. Останні соцопитування свідчать, що принаймні ще на вчорашній вечір у 4 із цих 7 штатів американських, що традиційно коливаються, лідирував Дональд Трамп. Але це зовсім не означає, що він виграє президентські вибори. Адже деяким американським штатам може знадобитися дуже багато часу для підрахунку голосів і оголошення фінальних результатів. І тут в Америці, ви знаєте, дуже сильно обговорюють такий варіант, що якщо Трамп програє, то він може не погодитися зі своїм програшем, зі своєю поразкою, і тоді справа перейде до американських судів. Власне, тут нагадують про вибори 2000 року між Джорджем Бушем та Еленом Гором, коли підрахунок голосів затягнувся на тижні, і Верховний суд Сполучених Штатів виніс свій вердикт. Він віддав перемогу Джорджу Бушу, і там була перевага на його користь буквально у 537 голосів. Тож ми уважно слідкуємо за перебігом цієї кампанії і за днем виборів 5 листопада тут у Сполучених Штатах. Я скажу, що тут дільниці відкриваються о 7 ранку. Це за Києвом вже буде 15 година дня. Це ранок у Сполучених Штатах, а це значить, що ТСНЄ на першій виборчій дільниці. Це місто Міннеаполіс, штат Міннесота. Як бачимо, отут табличка голосування і стрілочка. Нам заборонили знімати всередині цієї школи, це школа, але можу сказати, що відбувається все точно так само, як і в Україні. Тобто організовано голосування всередині спортивного залу, там по колу сидять спостерігачі і можна проголосувати в кабінках для голосування, звичайно ж, особисто. От, як бачимо, тут стрілочки написано, голосування, і направо вже буде зала спортивна, де можна віддати свій голос. Також ми поспілкувалися з багатьма людьми, які виходили, вже віддавши свої голоси, і вони сказали про те, що переважно вони голосують за Камалу Гарріс та її віце-президента Тіма Волса. Тож ТСНЄ вже на другій американській виборчій дільниці у місті Міннеаполіс, це штат Міннесота. Бачите, як тут прикрасили біля виходу з виборчої дільниці хол університету. Ну, можна зрозуміти, що для них тут це свято, так? Американські вибори і голосування. Власне, такі ж таблички зі стрілочками ми бачимо скрізь, тобто все вказує на те, куди іти і голосувати. Бачимо, заходять люди. Знімати безпосередньо, як відбувається виборчий процес, ми не можемо, але можемо знімати ось тут, де проходить реєстрація виборців. І ми маємо сказати, що всі виборці мали заздалегідь зареєструватися, щоб прийти сьогодні і віддати свій голос.